30 жовтня близько 11:30 ворог вгатив по Запорізькому району. На щастя, обійшлось без постраждалих. Наслідки обстрілу оперативно ліквідували надзвичайники. За інформацією поліції, поцілили по недіючій будівлі соціальної інфраструктури з установки С-400. За інформацією керівника Офісу президента, боєприпас був нового зразка та мав іноземні компоненти, зокрема плату. Йдеться про далекобійну ракету 40Н-6, її дальність майже 400 кілометрів. Наші експерти продовжують досліджувати іноземні компоненти російських озброєнь. Ми передаємо дані партнерам, щоб вживати заходів та не уможливлювати постачання цих компонентів у РФ. Це постійна робота. 1 листопада о 12:30 окупанти обстріляли з РСЗВ село Магдалинівка Комишувацької громади. Тут загинув 52-річний місцевий житель, який в цей момент йшов по вулиці. Також пошкоджень зазнали прилеглі будинки. Загалом ворог щодня обстрілює прифронтові населені пункти Запорізької області. Минулої доби ворог завдав 172 удари по 20 містах та селах Запорізької області. Військовослужбовці РФ здійснили 24 БПЛА-атаки по залізничному Гуляйполю, Новодарівці, а також 10 РСЗВ обстрілів Гуляйполя, Малої Такмачки, Полтавки, Малинівки та Роботиного. Постійно під обстрілами і Херсонщина. Так, 1 листопада російські військові вдарили по центру Херсона, внаслідок чого загинула співробітниця міської військової адміністрації, ще двоє службовців з департаменту містобудування поранені, одна людина у важкому стані. Я не знаю, чи 30 минут назад, 40 минут назад, даже не знаю. Я услышала крики і вилетівши стекла. Кілька жінок і одна сказали ранені. Наступної ночі російські терористи вбили місцеву жительку села Станіслав, яка перебувала на власному подвір'ї. По населеному пункту завдали близько 40 ударів. Пошкоджено місцевий ліцей, амбулаторію та приватні будинки. Ворожі удари по населених пунктах Херсонщини тривали і вдень. Російська армія продовжує нищити веселе. Окупанти вкотре вдарили з артилерії по селу близько 10:30. Внаслідок обстрілу загинув 60-річний чоловік. Вранці у середу ворожий дрон «Камікадзе» атакував приватне підприємство у Нікополі, внаслідок чого загинула жінка, ще четверо людей отримали поранення. Обстріли тривали і наступного дня, загинула ще одна людина, семеро травмовані. Пошкоджені будинки, аптека, магазини, інфраструктурний об'єкт та лінії електропередач. Обстріляла російська армія і Криворізький район. По Грушівській громаді цілили з РСЗВ. Є руйнування у 4 оселях місцевих та господарській споруді. Потрощена автівка. Люди вціліли. Тим часом сили оборони України стримують ворога на усіх ділянках фронту. Зокрема, на Авдіївському напрямку наші воїни відбивають атаки росіян, які прагнуть оточити місто. На відео бійці 110-ї бригади знищують залпову установку «Сонцепьок» поблизу Авдіївки. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 930 окупантів, 18 танків, 43 бойових броньованих машини, 42 артилерійські системи, 4 РСЗВ, 3 засоби ППО, 1 літак, 20 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2 крилаті ракети, 34 автомобілі та 13 одиниць спеціальної техніки. Також наші повітряні сили продовжують нищити ворожі ракети просто на підльоті. На відео підрозділи зенітно-ракетних військ збивають 2 керовані авіаційні ракети Х-59, які запустив ворог. Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.